У Дніпрі пройшов всеукраїнський науково-практичний семінар. Учасники обговорили науково-методичні засади формування соціальних компетенцій у дітей з інтелектуальними порушеннями. На зустріч з'їхалися спеціалісти з Тернопільської, Харківської, Миколаївської, Івано-Франківської, Київської та Дніпропетровської областей. Запрошені до участі у цьому всеукраїнському семінарі не всі регіони, а лише базові навчальні заклади, які напрацювали досвід саме з формування соціальних і життєвих компетенцій, причому дітей з особливими освітніми потребами. Протягом семінару учасники відвідали виставку науково-методичних посібників, презентували свій досвід роботи, обговорили його за круглим столом і, що важливо, отримали оцінку своїх надбань від колег. Навчання і виховання дітей з особливими освітніми потребами – це пріоритет державної політики у сфері освіти, зазначила Олена Ісаєва. Якщо раніше діти з особливими освітніми потребами виключно навчалися в спеціальних закладах або на індивідуальному навчанні в загальноосвітніх навчальних закладах, то зараз у нас з'явилась третя форма, і вона зараз дуже пріоритетна – це інклюзивна освіта. Всеукраїнський семінар пройшов на базі навчально-реабілітаційних центрів «Шанс» та «Колосок». Приймати і організовувати подібні заходи тут уміють. Прошлой осенью мы были инициатором и организатором с поддержкой Департамента освіти и науки. Мы провели первый всеукраинский съезд дефектологов Украины. Это была гордость для Днепропетровской области, это действительно было почетно. Провели мы триумфально, Украина про нас до сих пор говорит, и это нам очень приятно. Наразі у навчально-реабілітаційному центрі «Шанс» навчається майже 300 вихованців, а у навчально-реабілітаційному центрі «Колосок» – 76 дітей дошкільного віку.